Усім привіт! Ми, учні 11 класів, раді привітати вас з професійним святом. З Днем вчителя! Спеціально для вас ми підготували надзвичайний сюрприз. І в цьому ви самі нам допомогли. Але не будемо випереджати події. Тож, насолоджуйтесь! Все казати. Намагаємося знайти позитив у всьому. Ви все не уявляєте. А якщо для вас, то навіщо мені той геморрой? Розумний, креативний, сучасний. Безумовно, що людина, в першу чергу, хороша людина, громадянин України. Наше майбутнє. Це наркотики, алкоголь і сигарети. Шкода потім розставатися, з ними щось стається і руками тримаємо. Вижати лимон. Завжди готовий до уроків, спілкується на уроці. Старанний, охайний, чемний. Весело. 13. В основному просто лінність. В основному так. Настольні ігри граю, футбол граю, багато чого роблю. Лінь. Все. Даже алкоголь інколи потрібен. Скучно. Все. Більш нічого не можу сказати. Є Кевін і Джордж. Це мої вазони. На, маленький. Хоч питки. Вдарю. Типу, ви ж знаєте. Або скажу самому сильному, щоб його вдарив. Або нічого не скажу. Тут варіантів багато, це залежить від настрою. Через ліси, ну там трошки треба не бігти. Провести так, щоб було комфортно. Наприклад, поспівати, пограти на гітарі, випити чашечку кави. Ніколи. Стараюсь принаймні не робити. Я упала з самосвалу. Тормозила головою. Лінь, о, п'ю кофе, спілкуюсь з друзями. Шановні колеги, вітаю вас із професійним святом. От заради таких дітей, як от прийшли сьогодні і беруть інтерв'ю, нам треба жити, то я хочу вам побажати
міцного здоров'я в першу чергу, терпіння. І хай на вашому шляху зустрічаються тільки хороші діти і батьки. Дуже дякую.